Шановні, добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні ми розглянемо філософські погляди, уявлення та вчення римського імператора з династії Антонінів, який був при владі в 161-180 роках. Мова йде про Марка Аврелія, Аній Вер Антонія, 121-180 роки його життя. За своїми поглядами на життя та першооснови всього сущого, Антоній Марк Аврелій належить до стоїків, прихильників одного з найрізноманітніших вчень пізнього періоду античності. Релігійно-моральний аспект стоїцизму справив найсильніше враження на Марка Аврелія. Основна його робота «Наодинці із собою», інша назва твори «Роздуми». Марк Аврелій належить до давнього італійського роду Аніїв Верів. Його наставником у стоїчній філософії – став Аполлоній Халкедонський. Релігіо-моральний аспект стоїцизму справив найсильніше враження на Марка Аврелія. Онтологічні уявлення Марка Аврелія. Марк Аврелій говорив про походження світу з вогню та про періодичне повернення світу в вогонь. Спочатку існував лише вогонь, потім виникло повітря, вода і земля. Із них утворилося все інше. Все, що відбувається у світі, Марк Аврелій розглядав як промисли природи, ототожнював її з Богом, активним, розумним, матеріальним началом, яке пронизує весь світ та поєднує його у єдине ціле. У своїх поглядах на космос Марк Аврелій поділяв основні уявлення стоїків. Космос – істота жива і розумна. У вічно повторюваному процесі він походить із першого вогню, живе, знову звертається у вогонь і знову з нього виникає. Як бачимо, ця думка пов'язана, знаходиться у тісному зв'язку з поглядами Геракліта, а також Лао-цзи, даосизму. У житті космосу нескінченно чергуються періоди, коли єдність світу розгорається в різноманітті різних істот із періодами, коли всі їхні розбіжності зникають у неподільній єдності божественної єдиної субстанції. Космос, як розум, із необхідністю прагне бути таким, яким він є. І все у цьому світі взаємопов'язано. Ти завжди повинен мислити світ як єдину істоту з єдиною сутністю і єдиною душею.
значної уваги Марк Аврелій надавав людині. Людина в розумінні Марка Аврелія складається із трьох частин. У неї є тіло, воно тлінне, є душа і є керівне начало, тобто розум. Марк Аврелій називає розум у людині її генієм, її божеством. Людина повинна пестувати його у собі, не кривдити нічим нижчим, не осоромлювати генія, що живе у грудях. А це означає ніколи не вважати для себе корисним те, що коли-небудь буде спонукати або спонукати тебе спонукати тебе переступити обіцяне, забути сором, ненавидіти кого-небудь, підозрювати, клясти, лицемірити, бажати чого-небудь такого, що ховають за стінами і замками. Адже той, хто віддав перевагу своєму духу, генію, служінню чесноті, не надягає трагічної маски, не видає стогонів, не потребує ні самоти, ні багатолюддя. Марк Аврелій обіцяє цим людям лише одну нагороду – повний спокій духу, коли досягнута абсолютна рівновага усередині і ззовні, і з навколишнім світом. Будь подібним до скелі, хвилі безупинно розбиваються об неї, вона ж стоїть нерухомо, і навколо неї стихають схвильовані води. Марк Аврелій розглядає людину як своєрідний мікрокосм, в якому певною гранню віддзеркалюється і уособлюється макрокосм універсу. За Марком Аврелієм людина має подвійність у своїм житті. Вона і короткочасна, живуча, тільки теперішня, скороминуча істота та істота, що переслідує довгочасні та потужні цілі. Марк Аврелій вважав, що в людині співіснують три начала – тіло, плоть, воно тлінне, душа, пневма, або, що не зовсім теж, прояв життєвої сили, та керуюче начало, та інтелект, нус, геній. Інтелект гегемон. Саме він є наше істинне «я». Інтелект – невичерпне джерело енергії. Повністю відокремлене від душі істинне людське начало. В деяких випадках розум визнається божественним витіканням або ототожнюється з внутрішнім божеством людини, демоном. Марк Аврелій не заперечував вчення про світові пожежі, схилявся до ідеї неперервних перетворень першостихій. У владі людини, її думки, нічого не можна проти волі людини зробити. Людська душа – це щось, що має деяку тілесність, поєднання повітря і вогню, тепла вогняна пневма.
центральна частина душі – розум. Індивідуальний розум – частина світового розуму, що справді є людським началом, що міститься поза душею, будучи своєрідною брунькою універсального космічного розуму, в якому після смерті індивіда зникає. Душа складається з 7 частин. 5 частин відповідають 5 органам відчуття. 6 відповідає мові, 7 відповідальна за народження. Щодо безсмертя душі, то це залишається невиясненим. Але Марк Аврелій допускає на мить можливість повної смерті. То треба бути готовим до всього. Душі, яка готова до всього, не важко буде, якщо знадобиться розстатися з тілом. Все рівно чекає на неї гашення, розсіювання або нове життя. Марк Аврелій каже, що все змінюється. Душа – це дим і мрія, життя – війна і зупинка на шляху, слава скороминуча, та яка між ними різниця після смерті? Марк Аврелій казав, що марно сподіватися виправити людей, їхні душі та розум, настановити, щоб вони не були ні рабами, ні негідними, оскільки такими вони були завжди. Нічого не можна змінити в світі. У всьому існуючому суспільному хаосі ніщо не варте уваги і турботи. Є тільки одне гідне завдання – без гніву провести своє життя серед людей, які творять несправедливість, серед брехунів, настільки огидних, що їх важко витримати. Існують моральні цінності, до яких треба прагнути – справедливість, істина, розсудливість та інше. Також треба уникати нерозсудливості, брехні, лицемірства. Марк Аврелій закликав покірливо чекати смерті, як простого розкладання 3 елементів, з яких складається кожна жива істота. Марка Аврелія хвилювала також свобода вибору. Як поєднується зумовленість долі богами і свобода вибору для людини? У нотатках Марка Аврелія ми знаходимо думку про свободу людини з волі богів. Вони влаштували так, що цілком від самої людини залежить, упасти або не впасти в істинне зло. З іншого боку, найвища мета для стоїка – жити доброчесним життям, тобто у відповідності до законів природи. Марк Аврелій приймає і любить свою долю. Аморфаті – любов до долі. Одне з найзнаменитіших понять стоїцизму. Свобода вибору дозволяє людині відмовитися від прийняття долі, повстати проти загального порядку і діяти або мислити всупереч загальному розуму і природі,
тобто може відокремити себе від універсуму, стати чужинцем, добровільним вигнанцем із великого світового граду. Утім, ця відмова нічого у світовому порядку не змінить. Адже розум включає в задум світової світобудови всякий опір, протидію і перешкоду. Цікаві роздуми Аврелія Августина, Марка Аврелія про щастя. Чому люди почуваються нещасними? Марк Аврелій вбачає причину в тому, що люди постійно бажають того, що знаходиться поза їхніми можливостями. Ми беззахисні перед усілякими випадками, мінливостями долі, хворобами, смертю. Люди жагуче прагнуть здобувати блага, які їм недавно віднайти й уникнути лихоліть, що неминуче. Єдине, що в нашій владі, чого в нас неможливо забрати, це воля діяти відповідно до розуму. Воля творить добро. Воля творити добро є тією неприступною внутрішньою фортецею, яку кожний може спорудити в самому собі. Лише тут людина віднайде свободу, незалежність і гідність, що цінули у найвищій мірі стоїки, порозуміння із самим собою. Про життя і смерть. Марк Аврелій гостро відчував плин часу, швидкоплинність людського часу, людського життя. Час є ріка, стрімкий потік. Лише з'явиться щонебудь, як уже промайнуло вниз, повз, але промайнуло інше і знову постає перше. Озирнися назад, там безмірна безодня часу. Глянь уперед, там інша безмежність. Перед цією безмежністю часу однаково мізерне і найдовше, і найкоротше людське життя. Але етика розумів не пасивна. Вона потребує від людей лише покірності й терпіння. Саме короткочасність життя – це заклик людини до дії. Усе потрібно робити, про все говорити і розмірковувати так, начебто кожна мить може виявитися для тебе останньою. Думка про неминучу смерть змушує людину замислитися про нескінченну цінність кожної миті. Це заклик до активності, заклик прожити кожен день, як останній у своєму житті. Жадати від себе максимального, працювати на межі своїх можливостей, віддавати себе цілком справі, до якої покликаний. Поряд із цим людина має знаходитися в постійній увазі до світу й самої себе. Самі роздуми Марка Аврелія були взірцем духовної праці стоїка, який заглиблюється у світ, радісно усвідомлюючи себе часткою великого світу.
світового цілого. Роздуми Марка Аврелія про співвідношення релігії та філософії. Марк Аврелій розуміє. Розуміє філософію як школу доброчесності та спосіб життя. Він не хвилюється про те, щоб відкрити свої думки про Бога. Аврелій, хоча і робить поступку філософії, але ставиться до традиційної віри з благочестям. Як і у Епіктета, філософія Марка Аврелія виникла з почуття повної безпорадності, самотності людини. Але усі ці почуття мізерності людського життя проявляються у Аврелія ще сильніше. Сумуючи, Марк Аврелій прагне звернутися до Божества, чим підсилює значення релігійного елементу в філософії. Філософ вважає, що серед цього хаосу та неспокою життя необхідне внутрішнє інтимне спілкування з Богом. Він вимагає не просто стоїчної апатії і морального очищення. Тут спостерігається вже явне наближення до неоплатонічного вчення про екстатичне очищення душі. Молитва для Марка Аврелія є символом покори. Покори людини перед світом, а не засобом щось змінити. Моральна думка філософа базується на покірності природі в цілому, адже вона створює ту якість духу, яка називається простотою. Людина повинна бути простою. Також Марк Аврелій закликає любити ворогів своїх, створює ідеал всепрощення. Він навчився бачити в людині політичну тварину. І тому в його моралі багато місця відведено соціальним обов'язкам. У цьому він йде далі від Сенеки та Епіктета. У своїх думах Марк Аврелій особливу увагу привертає до розгляду питання смерті. Він, як і Сенека, каже, що смерть – це не щось страшне та сумне. Саме життя – це вічне повторення, де смерть не відрізняється від народження. Марк Аврелій також допускає самогубство, але й не схвалює сенеківське театральне шукання смерті. Він каже, що після смерті душа або гине, або переходить в іншу форму. Така мораль відмовлялась дати людині надію на загробне життя. Сам Марк Аврелій відчув тут якусь космічну несправедливість. Отже, виникає почуття, що стоїчна мораль не здатна удосконалити світ. Вона завжди буде лише для вибраних. Саме через це стоїцизм не зміг зупинити розповсюдження християнства. Відомо, що сам Марк Аврелій спонукав гоніння на християн. Не дивлячись на це, стоїцизм став добрим підґрунтям для розвитку християнства. Ним скористалась християнська думка, християнська література, особливо у системі моралі. Соціологічні уявлення Марка Аврелія.
Мислитель вважає, що суспільство виникло завдяки природному процесу – прагнення людини до самозбереження. Але цим процесом керує логос. Марк Аврелій стверджує, що це відбулось за природним законом, розумом природного Всесвіту. Завдяки причетності всіх людей до логосу, вони є громадянами єдиної держави. За Марком Аврелієм, суспільство є хаос, в якому нічого не гідне уваги і турботи. Суспільство є якесь одне велике ціле, у якому все пов'язано між собою. Стосовно аксіологічних позицій Марка Аврелія можна сказати, що філософ є істинним представником пізнього стоїцизму, оскільки він також найбільшу увагу приділяє етиці, а не фізиці чи логіці. Про аксіологічні орієнтації Марка Аврелія. Філософія Аврелія не має розбіжностей з його практичною діяльністю. В його свідомості між філософією та життєвою практикою не було ніякого антагонізму. Для нього темпораліо не повинна була розходитися зі спіритуаліо. Проте водночас Марк Аврелій далекий від усіляких утопій. Філософія залишається законом життя, але філософ повинен розуміти недосконалість людини. Неможливо насильно обновити світ, ввести новий порядок, адже правитель не може управляти думками і почуттями людей. Марк Аврелій зневажає деспотизм. Він ще з дитинства був знайомий з республіканськими ідеями, які збереглись у його родині. Але філософ не розрізняє чітко ці дві форми – деспотизм і республіканство. Він вважає, що монархію можна виправдати, якщо монарх бачить собі не лише володаря людей, а й людину зі своїми плюсами та мінусами. Підводячи підсумки роздумам Марка Аврелія на філософську тематику, звернемо увагу на наступне. Перше. Мислитель не надавав переваги жодній з історичних форм філософії – монізму, дуалізму, пантеїзму чи плюралізму. Швидше за все, Марк Аврелій користувався всіма досягненнями філософської думки всіх часів. З метою стоїчно витримувати випробування, які надсилає людині природа та суспільство. Друге. Марк Аврелій добре відчував зв'язок філософії та релігії. У своїх роздумах він помічав, що релігія прагне примирити людину зі світом,
а філософія розглядалася як засіб щось змінити. Особливої уваги Марк Аврелій надавав проблемі людини, ставлячись до неї як природної, суспільної та духовної істоти. Як і більшість античних авторів, сутність людини він вбачав в її душі, а саме в розумі. У цьому сенсі його не можна вважати раціоналістом. Він також уважно ставився до сенсуалізму. Нарешті Марк Аврелій намагався звільнення від будь-яких політичних утопій. Неможливо, говорив він, насильно змінити світ, ввести новий порядок. Чому? Тому що не можна насильно змінити світ, ввести новий порядок, новий світогляд і керувати думками та почуттями людей. Дякую за увагу. На все добре. Нехай щастить.